У Луцьку презентували програми розвитку та благоустрою парків та скверів інших озеленених територій міста. На її реалізацію за наступні два роки планують витратити 35 мільйонів гривень. У програмі йдеться про конкретні території – 4 парки і 29 скверів, які на 1 листопада зареєстровані в обласному центрі. Щоправда, на більшість ділянок відсутня документація. Луцьк багатий зеленими зонами, проте більшість не має документації, зокрема, актів на землевідведення. Незрозуміла ситуація із територією так званого ботанічного саду Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Нову на вулиці Потибні надали на постійне користування, а ту, що поблизу річки Сапалаївка, не відчужили. Заступник Луцького міського голови Юрій Моклиця вірить, що найближчі два роки стануть знаковими щодо створення інфраструктури парків і скверів Луцька. Для цього розробили програму розвитку та благоустрою парків та скверів інших озеленених територій міста Луцька. Утримання загалом територій. У нас буде два варіанти, дві моделі, по яких ми будемо утримувати території. Перша – це створення дільниці в комунальному підприємстві, дільниці з утримання парків. Друга модель функціонування зелених зон буде передбачати договори підряду підприємців. На презентації програми йшлося про те, що її акцент – центральний парк культури та відпочинку імені Лесі Українки. Наступного року планують виділити більше 3 мільйонів гривень на меліоративні роботи. Завдяки цьому, а також освітленню основних алей, центральний парк матиме привабливіший вигляд. Наталія Чуль, координатор проєкту «Меценати для солдата», подякувала розробникам програми відділу екології Луцької міської ради, які подбали і про патріотичне виховання молоді, спеціальний майданчик діятиме неподалік входу в парк. Планується патріотично-виховний комплекс «Волинь – земля героїв». Планується поділ на 3 зони. Це буде, власне, зона такого патріотичного виховання. Це буде стела пам'яті, умовно названа, де символічно будуть голуби розміщені. Далі буде реконструйована сама альтанка. Це буде зона такого ніби рекреаційного відпочинку зона. І планується зона патріотичної фотозони. Йдеться у програмі і про розвиток пляжної зони. На розробку відповідної документації планують виділити 100 тисяч гривень. Цю зону Юрій Моклиця назвав найпопулярнішою у лучан. Найбільше запитів, звернень, пропозицій саме по пляжу прозвучало, але ми не ризикуємо спішити, тому що враховуючи специфіку технічну, це є течія, це є річка, треба дуже-дуже добре продумати концепцію і проект. Громадський активіст Михайло Шелеп запропонував розробити концепцію розвитку скверів у місті, аби на цих територіях не було змоги займатися бізнесом, а також визначити їх межі. Головний спеціаліст відділу екології міськради Оксана Тарабанюк повідомила, що розробляючи програму, вивчили досвід інших українських міст. Концепція розвитку центрального парку і програма розвитку парків і скверів на 2 найближчі роки – це тільки початок, тому що наступними кроками це буде розробка комплексної програми озеленення міста Луцька. На думку розробників програми, розвиток сучасної інфраструктури парків і скверів також працюватиме на імідж міста.